Через війну в Україні постраждали міста та села, а також знищили і майже зруйнували культурні цінності. Отож, сьогодні будемо говорити, як культурні цінності оберігаються і як готуються до зими. І допоможе нам розібратися в цьому питанні Надія Лиштва, начальниця управління з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міської ради. Пані Надія, раді вас бачити. Вітаю. Добрий день. Вітаю. Справді, війна принесла багато горя, лиха, і ми зараз бачимо звідусіль, що ось те, що зруйновано, воно так і залишається зараз не до того, щоб можна було щось робити в цьому напрямку. Ідуть активні бойові дії, але все ж в тих регіонах і тих областях, де ще можна було би щось зберегти. Чи можемо ми сподіватися на те, що так і буде, і як перезимуємо, як збережуться ті цінності, які можна було би ще трохи хоча б врятувати? Ну, насправді ситуація зараз складна. В тих містах, де не було бойових дій і дуже мало прильотів, там, слава Богу, все в порядку. І будемо сподіватися, що там пам'ятки залишаться і не будуть пошкоджені. Бо у нас багато історичних населених місць, і там багато пам'яток. Іноді навіть не тільки пам'ятка, а оточуюче середовище, яке має зберігтись. Бо пам'ятка без своєї забудови оточуючої, ну, в принципі, не пам'ятка. На жаль, на самому початку війни у нас було пошкоджено багато пам'яток в Сумській області, в Київській, в Чернігівській. Багато зараз руйнуються пам'яток і вже зруйновано в Харківській області. Ми не знаємо, що відбувається в Донецькій, Луганській області взагалі. Немає доступу, так? Да, про ці і Херсонській, ну, важко зараз. І навіть якщо те, що зберіглось зараз, ми отримуємо такі сповіщення з окупованих місць, що воно ще є, не факт, що воно не буде зруйноване при визволенні. Важко розрахувати якісь кількість. Зараз вже пошкоджена більше півтисячі саме об'єктів культурної спадщини. Кожен, в принципі, може зайти на сайт Міністерства культури, воно там відкрило додатковий такий, зробила підсайт, де можна подивитись по областям кількість зруйнованих пам'яток. Інформація оновлюється, бо в деякі міста зараз немає можливості потрапити або, ну, спеціалістів мало, багато виїхали. Так, спеціалістів з охорони культурної спадщини було мало. А з початком війни в місцях, де обстрілюються, ну, залишається все менше спеціалістів. Ну, і треба, мабуть, підготуватися так, щоб потрапити туди. Треба, можливо, мати і доступ до цих місць, аби обстежити, ну, і взагалі провести якусь роботу. Ну, так, обстеження візуальне – це одне, навіть якщо ти дістався, подивився, оглянув, але не вистачає інженерів. Ми можемо взяти Харків як один з таких випадків постійних обстрілів, і невідомо, що як буде далі. Там зараз пошкоджено вже близько 400 об'єктів культурної спадщини, з них 142 пам'ятки, саме пам'ятки. І вони в різних стадіях пошкодження. Десь вікон немає, дверей, тобто більш-менш роботи, які можна провести, а десь немає перекриттів і пільп в будівлі. І ми зараз не можемо зрозуміти, що робити далі. З початком повномасштабної війни до нас не поступило жодних методичних рекомендацій, що і як нам робити. Місцеве самоврядування, на жаль, зараз залишилось само по собі. Тому от з початку березня у нас проходять і щотижневі наради по там онлайн, де спеціалісти з різних міст, ми просто збираємося і думаємо, як робити далі. Один одному пересилаємо варіанти захищення. От дивіться, отак було ОСБ зашито, ось знову прильот, дивіться, воно поламалось. Давайте думати над іншою конструкцією. Угу. І всі ці речі зараз обговорюються, але, на жаль, ми не отримуємо поки ніяких методичних рекомендацій, що робити з цими пам'ятками від держави. Ми не всі спеціалісти. В багатьох містах ми знаємо, що відповідають за об'єкти культурної спадщини. Це, я кажу, про обласні центри, що складно знайти спеціалістів. Уявляєте, що відбувається в невеликих містах, де є об'єкти культурної спадщини, і там немає, наприклад,
об'єктами культурної спадщини, пам'ятками навіть надзначення, займаються керівники відділів культури або методисти відділах культури, які не мають профільної освіти, ні історичної, ні архітектурної, там, інженерної. І людині важко. Там, я не можу сказати, що люди не роблять, вони стараються, вони намагаються щось зробити в тих умовах, які створились. А як ви думаєте, от що вони могли би зробити? Ну, я не знаю, це ж все одно для того, щоб все це надалі зберігати, то потрібно розуміти, які ушкодження, так, яка взагалі ситуація з тією будівлею, чи буде вона далі триматися, чи може її хоча б на якийсь час залишати в тому стані, який є, так, щоб далі не пошкодилося. Так, бо в деяких будівлях, так, там достатньо провести роботи, а в деяких ти не знаєш. Ти можеш послати спеціалістів обстежувати, але не факт, що на них не завалиться перекриття. І виникає питання, от стоїть в Чернігові бібліотека, ну, відомий випадок там руйнації, пам'ятка надзначення, це будинок українських старожитностей Тарновського, і в нього туди пряме влучання. І там воно так, деякі книги навіть так і лежать, бо туди немає, важко підійти. І треба вибирати, зберігти об'єкт культурної спадщини чи зберігти життя людей. Вибирають зазвичай зберігти життя людей, об'єкти стоять, руйнуються. Крім того, якщо у нас є постанова Кабміна щодо порядок вжиття невідкладних заходів на об'єктах, поруйнованих внаслідок агресії Російської Федерації, є така постанова Кабміна, спочатку війни була прийнята в квітні, то там написано, крім об'єктів культурної спадщини, дія цієї постанови розповсюджується. На об'єктів культурної спадщини, у нас об'єкти культурної спадщини і так були, поза бортом, да, і це такий хрест, який лягає на власників, такий навічний, навішують, і ніякої допомоги. А тут об'єкти культурної спадщини навіть викресли з таких, немає спрощеної процедури. Так, тобто невідкладно ніхто не буде цим займатися. Написано, що щодо об'єктів культурної спадщини треба підходити відповідно до законодавства. Відкриваємо законодавство, щоб провести протиаварійні роботи на об'єкті культурної спадщини, треба замовити робочу документацію, провести повне інженерне обстеження. Це навіть стосується робіт з ремонту засклення елементарних. Ми відкриваємо, ну, приватні власники можуть замовити робочі проекти, чекати півроку, рік, це в мирний час у нас до року могло йти погодження документації, це погоджує документацію або обласний орган, або Міністерство культури, тобто на місцях місцеві органи навіть не надані якісь повноваження швидких дій реагування. Тобто отак воно стоїть і буде далі ще стояти. І невідомо, невідомо як коли це можна зробити. Ми зараз якби відповідальності не треба боятись. Прокуратура може прийти за бездіяльність, тобто якщо ми не вживаємо заходів, так і може прийти за діяльність. Тому яка різниця, по якому питанню вона прийде? Краще вже щось робити. Тому робиться, принаймні, створюються комісії, виходяться на місця, дивляться це в крупних місцях, містах. Інженери, якісь архітектори хоча б дивляться, складають перелік робіт, дякуючи іноді меценатам допомагають, хоча б на плівку СБІ. Дуже нам допомагає зараз Польща. Зараз по всій Україні вони надають, є у них фонд саме порятунку культурної спадщини, є окремо по музейним закладам. Кожні два тижні проводяться от по Ютубу і по Зуму конференції. Вони просять присилати таблички, що потрібно по матеріалам, от фотопам'ятки зруйновують, перелік матеріалів, чим можуть, допомагають. Вони надали ОСБ от на нашу тільки Дніпропетровську область, ми подавали запрос, так це не швидко, ми подавали навесні, нам місяць тому прийшло 40 тонн гуманітарної допомоги. Більше 800 матеріали. Так, да. Роботи далі самим, але в принципі, ну, на місцях завжди можна знайти людей. Пані Надія, з приводу Дніпропетровської області, от ми говорили в цілому по Україні, так, що багато зруйновано, звичайно ж, і Харків, Сумська, Чернігівська, і це багато тих областей, де активні були бойові дії. З приводу нашої області також є пам'ятки, як у нас тут ситуація складається і чи готові до зими.
У нас можна сказати, що багато пам'яток, враховуючи інші міста, у нас багато пам'яток постраждали в Другу світову війну. Я не знаю, це добре чи ні, але у нас зараз немає таких страшних ушкоджень, наприклад, будівель з цінними інтер'єрами. У нас по області зараз в Марганці через обстріли центральну частину було пошкоджено ще, по-моєму, 2 місяці тому, коли прилетіла до їх палацу культури. Там вікна і центральна площа – це пам'ятки архітектури. Також зараз ми з ними розмовляємо про передачу їм польської гуманітарки, бо з Польщі туди машини не поїде, до Дніпра доставлено, далі передаємо. Так само з Нікополя, тільки вчора відтуди повернулася, це теж як їх органи місцевого самоврядування намагаються зробити матеріалів просто мало. Враховуючи, що постійно обстріли, то у них немає навіть запасу матеріалів, щоб зробити. Ну, вони будуть робити знову це все саме, і якраз це з берега протилежного і потрапляє ровно по історичному ареалу. Там, де стоять старовинні будівлі, це були купецька таке маленький осередок, там, де були порти, ну це ж як ріка, зараз то водосховище, але там постійно така була купецька частина, і зараз вони стоять порожні. Машини, магазини закриті, пошкоджена уламками навіть пам'ятник Богдану Хмельницькому, повідбито, ну, шматки. Деякі будівлі, так, вони роблять все можливе, там зашито вікна, але постійні прильоти, і треба запас матеріалів. Пані Надія, а ось є такі матеріали, які колись вживалися, так, і, можливо, там в пам'ятниках чи в будівлях використовувалися ті матеріали, які вони вже мають цінність. Тобто зараз, якщо їх поновлювати, це вже буде інша споруда, вона буде з іншого матеріалу, це можна зробити лише, можливо, таку версію, як ми залатаємо, так? Чи можна сказати, що ось так руйнуються і цінності, і дуже важко їх потім відшкодовувати? Я думаю, що, ну, наприклад, в Дніпрі, коли у нас прилітало, то, слава Богу, тільки обійшлось для пам'яток це вибитими шибками, там пошкодженими дахами, і наші комунальні служби, слава Богу, швидко все прибрали. Вони молодці. Я думаю, що зараз не треба приймати таких швидких рішень, от повибивала осколками цеглу, давайте її чимось закриємо. Не треба, можна набрати, наприклад, знайти в інтернеті такий проєкт, є рани пам'яті польські. У них оці всі осколки на стінах, всі ці сліди Другої світової війни залишені на їх пам'ятках, на їх об'єктах. Дуже такі чутливі, пронизливі проекти, вони там десь закривають склом, десь просто відремонтовано, але частина стіни стоїть отака відкрита і написана табличка, коли це було зроблено обстріли, отакі от, тому що це рани на тілі міста, і їх треба зберігати, по-перше, для нащадків, ну, можна шити утеплювачем, поштукатурити, пофарбувати в яскравий жовтий чи там якісь ці кольори, але для пам'яті, для меморіалізації краще робити отакі місця, щоб люди могли потім дивитись. Не ці місця, де можна там покладати квіти, як робили багато таких різних монументів, любили при радянській владі, а саме ці місця, де людина йде, мимоволі зупинилась, почитала, згадала. Тобто, щоб було зрозуміло, місто живе, воно носить оці всі нашарування. І деякі треба прибирати, а деякі треба залишати, бо шрами, ну, не тільки, кажуть, чоловіків прикрашають. Міста, вона теж, це просто частинка історії, як залишаються на будівлях досі надписи «Мін нєт» перевірено. Це спогади про війну, щоб все-таки люди розуміли цю ціну. У зв'язку з холодами, з тим, що от зима, волога, дощі і все решта, ось тут також таке питання дуже серйозне. Дощі все це руйнує, якщо, наприклад, у нас залишається будівля вже розгорнута, і книжки, наприклад, не прибрані так. І так далі, то це така велика наша біда. А як з цим? Чи, може, хоча б чимось накриваються вони на зиму? Що пропонується зараз, обговорюється зробити для таких, де немає даху, який
якийсь швидкий дах, так, не з автентичних матеріалів, там, ні, там обляху обшивати, як там автентичною чи іншими матеріалами, а просто поки прості укріплення, десь накрити плівкою, десь захистити від цих атмосферної вологості. Де можна, де, звичайно, дуже цінна пам'ятка, треба передбачити там комплекс заходів, позашивати вікна, щоб зберегти якось всередині оптимальну температуру, бо якщо всередині залишились рештки інтер'єрів, то гіпсова ліпнина від вологості, перепаду температур, вона до весни просто відпаде. І ми ж не можемо приймати, ну так думати, хоп, весною ми розпочнемо роботи. Ми не знаємо, коли закінчиться війна. У нас сусідна наша країна, Росія, надто велика. Ми не можемо сказати, що весною-влітку наступного року ми зможемо розпочати якісь роботи. Та хоча б зберегти так, ну те, що вціліло, щоб воно не зруйнувалося і далі. Ну тут справді дуже серйозне таке складне питання. І зараз усі фахівці, мабуть, беруться за голову і думають, як це зробити краще, аби ми зовсім не залишилися без пам'яток, особливо в тих областях, в яких багато цінних пам'яток залишається. І Харків, і Сумська, і Чернігівська, це і Херсон, і все решта. Так і виходить, що зараз от незрозуміла процедура. Я сподіваюся, що в центральних органах зараз теж все обговорюється. Бо ми кажемо зараз про, наприклад, архітектуру, але ми не кажемо, що є пам'ятки там історії, там археології, в яких зараз ми не знаємо, що з ними взагалі. Вони можуть бути розграбовані, в них можуть бути зроблені окопи, бо так потрібно військовим часом, але це буде якесь поселення археологічне цінне, зараз перекопане і вже нічого з цим не зробиш. І це, з однієї сторони, порушення законодавства, з другої – умови війни. Ми не можемо зараз… Захист країни. Виходить, що з одного боку так, ми захищаємо країну. Треба до всього підходити комплексно і робити якось, щоб зберігти спадщину, бо культура – це основне. Ми бачимо, як вони б'ють по культурним об'єктам. Пані Надія, ну ось виходячи взагалі з того всього, що ми переживаємо зараз, і я розумію, як боляче, особливо фахівцям, які розуміються на цьому, так, та і взагалі мешканцям, які живуть, які знають, що ось це наша історія, це наша давня історія, це те, що нам зберігалося, і те, що ми вціліло, і навіть за часів і Великої світової вціліло. І тут зараз ми бачимо такі руйнації страшні, бо тоді ще так не зруйновано було, як зараз. То я хотіла би запитати вас, от який висновок можна зробити на сьогодні, на зараз? І що ми можемо зараз зберегти? І як нам ставитися до цього питання? Ну, по-перше, дійсно треба зберігати, бо я дивлюсь, не всюди відбулася переоцінка цінностей. Ми можемо подивитись на містах, яких там вже все закінчилось, чи було завжди спокійно, іде продовження нашого традиційного руйнування культурної спадщини, коли тут є забудовник, його інтереси і громади, бо забудовник – це робочі місця, інвестиції, це теж потрібно в військовий час, а є неякісні реставраційні роботи, які і надалі продовжують проводитися, бо зносяться пам'ятки. На жаль, від війни в Києві не постраждали, ну не на жаль, я кажу, от від війни в Києві не постраждали пам'ятки, але від забудовників зараз постраждало більше, ніж військових дій. Якщо взяти. Бо хтось швидко вкладає кошти, щоб не втратити, і вкладають їх чомусь в забудову. Ну так, Київ змінився, і зараз дивишся на Київ, і взагалі не розумієш, де той старий, наш улюблений Київ. Треба зрозуміти, що йде війна. Ми не маємо забувати, що вона йде якраз за побудову країни, яка буде будуватись в рамках законності, поваги до закону, до конституції, до своєї держави, до своєї культури. Тому що ми не можемо пред'являти претензії окупанту, що він руйнує спадщину, бо ну, в нього така природа, така сутність. Ну, до себе ж ми маємо щось вимагати, якісь рамки. Ми ж йдемо в Європу, ми ж маємо тоді визначитися. Ми йдемо туди, куди йде беззаконня, або ми приймаємо європейський досвід. Вже зараз, як кандидати в ЄС, маємо вивчати європейське законодавство по охороні і вже зараз його до себе вводити в обіг. Ми підписанти всіх хартій по охороні культурної спадщини європейських ще з якихось 30-40-х років, коли вони створювалися, і Україна продовжує, ну, прийняла, вона є їх членом цих хартій, підписантом, але ми їх до себе нікуди
Ну і добре, підписали, ми молодці, ми зберігаємо. Треба ще й дотримуватися. Звичайно ж, якщо у нас буде сформоване таке бачення до і вимога до себе, звичайно, якщо ми культурні люди, якщо ми хочемо зберігати свою історію і розуміти цінність, де ми живемо, і які пам'ятки ми маємо на своїй землі, то, звичайно ж, ми будемо і самі вдосконалюватися, і самим нам буде приємно, що у нас все це є, все це вціліло, навіть незважаючи на те, що зараз таке відбувається в Україні, але те, що ми можемо, ми повинні робити. Я вам дуже дякую, пані Надії, що ви так переживаєте, хвилюєтеся, вболіваєте за усе, що зараз є і в нашій області, і в Україні в цілому. І сподіваємося, що таки будуть прийняті ті міри, які допоможуть нам зберегти ці цінності, які іще вціліли. І щоб ми були справді культурною, такою великою державою, сильною і могутньою. Надія Лиштова сьогодні була в нашій студії. Дуже дякуємо вам. Ми виходимо з понеділка по п'ятницю. Це була програма «Фреш». Дякуємо, що були з нами. З понеділка по п'ятницю о 13:30. Долучайтеся.